Ай, червоного вина! Хто ти? Відьма чи повія? Того дня у глядацькій залі був аншлаг. Йшов п'ятий показ вистави «Біла ворона». Петро Ліснічук грав роль кардинала Вінчестерського. За 3 хвилини до кінця він зник з-під мостків. Упав у трюм сцени. Коли закінчилась вистава, я ще нічого не знав. І я виходив на поклон з ними, бо у нас були відомі гості в цей день. І коли закрилась завіса, і актори повідомили, що у нас ЧП в театрі, що вже швидка його відвезла у лікарню, то ви можете уявити собі, ну, в якому стані перебував весь колектив. Нікого з рідних Петра Ліснічука на виставі не було. Про нещасний випадок вони дізналися від працівників театру. Ми мали бути на виставі, але не були. Ми були на день народження нашого похресника, нашого з чоловіком. Ми були тут неподалік, ми мали якраз іти, але не вийшло. І нам подзвонила, це вже було вже в кінці день народження цього дитячого, подзвонила Андрія, чоловіка мого мама, і сказала, що так, що він впав під час вистави. І він в лікарні в реанімації. Швидка відвезла Петра Ліснічука у міську лікарню Рівного. Стан актора важкий, він без свідомості. Він має поєднану травму головного мозку і грудного відділу хребта. В таких випадках говорити про якісь перспективи на життя чи одужання, такий короткий проміжок часу від моменту травми, досить важко. Стан розцінюється як важкий, але з перспективою, ну, будемо надіятися, перспектива на виживання і одужання. У той вечір ніхто з глядачів так і не зрозумів, що артист впав у трюм сцени, переконує керівник театру. Адже це вже був фінал і на підмостках було багато акторів. Дуже багато акторів бачили момент, коли він падав. Поки що ніхто не може пояснити природи, чому в цей момент це сталося. Петру Ліснічуку 54 роки. Півжиття провів на сцені. Є заслуженим артистом України. Робив чимало небезпечних трюків. Чому цього разу не втримався і впав у трюм сцени, не розуміє ніхто. На самопочуття напередодні не скаржився. Та й театральна техніка нібито працювала справно. Отак крутиться круг. Бачите, оті кольоса стоять тут. По цих кольосах, оце круг сцени, діаметр 12 метрів, крутиться отак. Є 3 швидкості. Ну, люк відкривається, коли круг стоїть на місці, він не повинен рухатися, його відкривають, потім цей люк опускалася люстра. Так десь в цьому районі він падав. Розібратися, чому стався нещасний випадок, має спеціально створена комісія. Треба виїхати на місце, провести обстеження, встановити обставини, з'ясувати характеристику відповідності оцього театрального процесу вимогам нормативно-правових актів. Поки триває слідство, а актор перебуває на лікарняному ліжку, керівництво театру вирішило припинити показ вистави «Біла ворона». Щоправда, квитки на неї розкуплені на місяць вперед. Утім, гроші обіцяють повернути.